Друзі, вітаємо вас у Луцьку. Розпочався вже наш матч Суперліги, в якому місцева команда Старий Луцький університет приймає Львівську політехніку. Обґрунтованих втрат у простих ситуаціях із місцевих баскетболістів. Зараз не встигає Дейна повернутись до Тіщенка. Ну і Рудаков. Команди з виводом м'яча на старті поєдинку. Хендов Рудакова та Алтухова. Ще один кидок здалеку від Олега Рудакова. І знову влучно. Луцько тримає заслон, обіграється з Рудаковим. 3 з 3. Так, Горовченко тут приховану передачу намагався віддати, помилився. Ну і відповідь помилка від Кирила Панфілова. І прилітає. Прилітає від Бережного. Влучно Микола Полюляк. Як же ж класно, тут Куцько зараз обіграв Бережного, віддав на Рудакова. Габаритний, фактурний бігмен львів'ян. Правилько, під 45, влучає Євген. Крамар обігрує, він тут Марківа і виводить вперед свою команду. Ну ж. Просто хаос, який зараз трішки на майданчику. Тут на Поличов Горобченко арбітри не свиснули, але влучає здалеку Рудаков. Багато свистків, багато кулів у ці хвилини. Полюляк влучає здалеку. Заслон. Горобченко. Класно вийшов з цієї ситуації Михайло Горобченко. 2-3. Підопічні Володимира Журжія. Ну і хто виходить на Полюляка, хлопці? Ви що? Крамар швидко віддає пас на Полюляка. Полюляк на Тищенка. Тищенко буде протискати Швагринського. І дуже вдало він це робить. В четвертій 10-хвилинці. І плюс 15 для Львівської політехніки. Ков знаходить про запас далеко не влучає. Дейна і Швагринський заледве не завадили один одному забрати підбирання у цьому епізоді. Для молоді на такому рівні. Ну, Фечук трішки поглузував із своїх візавів у попередньому епізоді і відразу помилився з передачею. 58. 23 очка Олега Коровякова, 18 Миколи Полюляка. Це найрезультативніші гравці у складах двох команд. Дякуємо, друзі, тим, хто спостерігав за нашою трансляцією. Для вас цю гру коментував Андрій Мушкун. Любіть Україну, вірте в ЗСУ. Почуємось у наступних ефірах.